Російський окупант почав активувати всі свої підрозділи. Сьогодні, 8 травня 2026 рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. І де ворожа техніка не може доїхати до лінії без зіткнення. Дивіться у цьому відео. Поїхали! Відразу скажу, що сьогодні зночі ніяким перемир'ям не пахне, і росіяни повним ходом використовують свої FPV-дрони. Але кабів до обіду ще не було. А на цьому тижні ворог з кожним днем посилював свої атаки та обстріли. В деяких місцях Костянтинівського напрямку йому вдалося пройти вперед, а в деяких почав розширювати своє кладовище. Невеликі просування окупанта були з північної сторони Часового Яру. В районах населених пунктів, як Привілля десь на 600 метрів, Маркове на 300 метрів, там ідуть бої у самому селищі. Часів Яр без змін. Не дивлячись на те, що ворогу дуже важливо вибити ЗСУ з цієї висоти, їм це зовсім не вдається. Впродовж тижня противник накопичує піхоту в лісосмугах, діє за підтримки техніки. Підрозділи 24-ї бригади та суміжники зривають штурми, знищують групи ворога та б'ють по його логістиці. За тиждень підтверджено 28 знищених, 16 поранених. Уражено 485 БПЛА, артилерію, міномети, транспорт, засоби зв'язку, склади та укріплення. Просування приблизно на 2 кілометри окупанту вдалося між Олександро-Шультине та Іванопілля. Там поля та залізнична колія, і по ній ворог просто і пройшов. Населений пункт Бересток вже повністю окупований росіянами. І звідтіля вони сунуть на Іллінівку. І зараз намагаються закріпитись на перших вулицях селища. То ситуація навколо Костянтинівки погіршується. У ворога прийшло підкріплення саме на цей напрямок. І кількість живої сили та перевага в авіації потроху, але роблять свою справу. Але наші хлопці по максимуму знищують цих тарганів. А в районі відповідальності 93-ї бригади «Холодний Яр» вчора ворог вперше за довгий час застосував важку техніку. 2 танки та 2 МТЛБ. Про постійні покатушки на мотоциклах я взагалі мовчу. Так от, ворог накопичується в Новооленівці та Полтавці і рухається до Русін-Яру. В цей раз МТЛБ та 1 танк, і всі мотоцикли були знищені. 1 танк втік, і це вони не переїхали лінію зіткнення. То ми просто збільшуємо кіл-зону і знищуємо ворога на окупованій ним території. В районі Софіївки теж трошки просунувся ворог, але там їм займаються азовці. То, як бачите, довго стримувати ворога дуже важко. Коли на нас постійно йдуть нескінченні камікадзе, передмістя Костянтинівки просто усіяне трупами росіян. І наші позиції просто рівняють кабами. Сподіваюсь, наше вище командування та провідні підприємства щось готують проти російської авіації.
не буде з чого запускати бомби та ракети, тоді ми набагато швидше переможемо. А той теракт, що здійснив російський окупант у Краматорську, просто перекреслює всю людяність, якої у них так і немає. 3 фугасні авіабомби в час пік у житлові квартали, десятки загиблих та поранених, розірвані тіла, голови на тротуарах, купи одірваних ніг збирали окремо. Заживо згорівші люди в автівках. Це був ад. Весь світ не повинен завлікати надії головного терориста планети. Окупанта потрібно знищувати фізично, і чим скоріше, тим краще. Ми все одно помстимося та переможемо. Підтримуйте Збройні Сили, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.